Знаменитий годинник судного дня завмер за 100 секунд до опівночі. Абсолютний рекорд за всю історію із 47-го року, коли метафоричний годинник уперше з'явився на обкладинці американського журналу «Бюлетень учених-ядерників». Навіть під час Карибської кризи годинник був переведений на 2 хвилини до півночі. Тобто зараз його стрілка на 20 секунд ближча, ніж тоді. Утім, примітно, що на нинішню позначку його перевели 23 січня 2020 року. За словами вчених, через небезпечне суперництво і ворожнечу над держав. Примітно, однак, і те, що відтоді, як одна з ядерних наддержав розв'язала повномасштабну війну проти сусідньої країни 24 лютого цього року, стрілку годинника не пересунули. То чи реальною є ядерна загроза для України і світу? Поговоримо про це сьогодні з нашими гостями. Владиславом Селізньовим, військовим експертом, полковником ЗСУ запасу. І Олександром Суходолою, експертом Національного інституту стратегічних досліджень. Панове, вітаю. Слава Україні. Героям слава. Отже, перше питання, котре я для вас маю відтак, то якщо вірити вченим американським, а конкретно тим, які видають оцей бюлетень учених-ядерників, то, вочевидь, загрози ядерної війни, ну, вона принаймні не збільшилася. Навіть 24 лютого цього року. Хоча дехто з українців, звісно, може не погодитися. На що, як, от ви думаєте, для розгону питання, на що спирається така впевненість американських експертів? Будь ласка, хто перший? Абсолютно, up to you, що називається. Ну, я прошу. Підтримую якби ініціативу науковців, оскільки сам маю науковий ступінь. Я скажу, що насправді це оцінки науковців, експертів, вони не завжди відображають реальний стан речей. Вони відображають очікування середовища цього щодо якогось питання. Чому не змінилося? Я можу судити з того, що їхні очікування тієї риторики, яка звучала напередодні 20-го року, напередодні ухвалення Росією нової документу, вона не доктрина, називається «Основи політики у сфері ядерного стримування». Ну, перед їх затвердженням цього документу звучала досить така агресивна риторика. І це вже було пов'язано з окупацією Криму і тому подібно. І сам факт вже розв'язання війни, він фактично не змінив риторики зі сторони і Росії. Нічого нового не додалося. Тому, можливо, науковці так і відобразили це в своїх оцінках. А, пане Олександре, а чи можна припустити, що, наприклад, американські науковці все-таки спиралися, оскільки північ на цьому годиннику – це, типу, ядерний апокаліпсис, взаємне знищення, то чи можна припустити, що, наприклад, вчені спиралися не лише на агресивну риторику Росії, але й на впевненість у тому, що американці, США, не стануть відповідати ядерним ударом на ядерний удар, аби не спричинити апокаліпсису? Чи могло бути таке? Я думаю, що така логіка не була присутня, оскільки це ж базовий принцип взаємної відповіді на ядерні удари. Тому, мабуть, вони так не припускали, а більше припускали, що, можливо, і інші країни, які володіють ядерною зброєю, незважаючи на риторику, незважаючи ні на що, не переступлять ту межу, яка може призвести до глобальної катастрофи. І що все-таки знайдуться коло людей, які стримують навіть самі дикі думки і пориви одного чи двох людей. А, панове, справа в тім, що у підводці я не дарма згадав Карибську кризу. Ну, це абсолютний ідеальний історичний у вакуумі приклад, тому весь світ порівнює з Карибською кризою, будь-яку ситуацію, пов'язану з ядерною зброєю. І от світ уже стояв на порозі знищення, ми знаємо, що після того було, і чи можемо ми порівнювати нинішню ситуацію з повномасштабним вторгненням Росії, з ядерною риторикою, котра посилилася і в тому числі на адресу, можливо, України. Тому що одна річ, коли Путін робить якісь агресивні заяви і у нашій країні не йде війна. Друга річ, коли ми живемо в країні, на яку напав агресивний сусід і лідер
тої країни, так, нашого ворога, продовжує агресивні заяви. Ба більше, він повертається до агресивних заяв. То чи можемо ми зараз порівнювати нашу ситуацію з Карибською кризою? Пане Олексію, з вашого дозволу. Справа в тому, що Карибська криза певною мірою є еталонною ситуацією, коли відбувалося протистояння двох держав, супердержав, які мають на озброєнні ядерну зброю. Ситуація щодо російсько-українського конфлікту, вона, очевидно, не така. Адже НАТО та країни Великої Сімки, серед яких є власники тієї самої ядерної зброї, усіляко відхрещуються від самого факту дотичності до російсько-української війни. І це справедливо. Адже постачання озброєння військової техніки не є фактором, який впливає на безпосередню участь умовних Сполучених Штатів в цьому протистоянні. Але ж, що стосується взагалі використання ядерної зброї, що то це ж фактично зброя стримування. І очевидно, що після використання цієї компоненти світ приречений на абсолютно знищення. І, як на мене, ця... Пане Владиславе, вибачте, мушу вас перервати. Дивіться, світ приречений на знищення точно у випадку, якщо на застосування ядерної зброї якась інша сторона відповість ядерною зброєю. Тобто масований удар з одного боку, масований удар з іншого боку. Взаємне знищення. Чи не так? Чи можливо, звичайно, і те, за саме за таким алгоритмом налаштовані оборонні системи усіх країн, які входять до ядерного клубу. Тільки-но починає використовуватись фактор ядерної зброї, включається механізм гарантованого знищення противника. А це призводить до апокаліпсису планетарного масштабу. Тому я думаю, що ми маємо розглядати цю риторику, і чому наші американські партнери досить обережно сприймають рух тієї самої стрілки у бік 12-годинної позначки. Саме тому, що немає нині абсолютно чіткого визначеного протистояння між Російською Федерацією з одного боку і Сполученими Штатами Америки з іншого боку. Угу. Тобто, фактично, ви кажете, що цей годинник, про який ми вже казали, це така метафора часів Холодної війни, коли було все зрозуміло, правильно? Двополярний світ, так. Двополярний світ. Причому ми маємо зауважити, що зараз відбувається формування того самого двополярного світу, але другий... В іншому складі. Так. Але ж другий учасник цього двополярного світу, це фактично має на те підстави сподіватися Китайська Народна Республіка, ані Російська Федерація. А послухайте, але якщо порівнювати ядерні арсенали США, Росії, тобто спочатку Росії, потім США і Китайської Народної Республіки, то тут порівняння не буде. Тому що якщо Росія, зараз в мене навіть тут записано, має найбільший ядерний арсенал, це 5977 боєголовок, Штати 5428, Китай лише 350, я це точно пам'ятаю. Так він зростає, але це не короткий процес. Наскільки Китай може скласти, умовно, в ядерній сфері конкуренцію? Взагалі, ви розумієте, я до чого намагаюся схилитися? До того, чи ядерна зброя в сучасному світі дійсно настільки ефективна, як стримувач? Чи дійсно вона настільки ефективна, як зброя? Чи взагалі потрібна сучасному світу ядерна зброя? От таке загальне питання, я розумію, що може зарано його поставу. Але це головне, що мене непокоїть особисто. Час від часу ми чуємо таку риторику з приводу того, що давайте усі відмовимося від ядерної зброї. Не лише використання, а взагалі навіть його тримання. Але ж очевидно, що ця риторика так і залишиться на рівні розмов, міркувань, планів, але навряд чи коли буде зреалізовано. Адже ядерна зброя, де-факто, це зброя стримування і такий собі запобіжник від реалізації якихось там агресивних планів між країнами, в першу чергу, які дотичні до ядерного клубу. Я повернуся до вашого питання, чи подібна сьогоднішня ситуація з Карибським кризою, і скажу, що ні, не подібна, вже Владислав згадував, то було зіткнення двох суперкраїн, які володіли основними арсеналами ядерної зброї, і вони між собою грали гру шантажа. В цій ситуації цієї проблематики немає. Тому тут більше виходить ситуація та ж самого шантажа, але гібридна, у гібридній формі. Тому що не зрозуміло, яким чином, проти кого і хто може загрожувати. І от саме оця
специфіка сьогоднішнього дня, вона і формує відповіді на ваші запитання. Дуже важко зараз сказати, але на мій погляд, ядерна зброя на сьогодні стала таким інструментом психологічного тиску, шантажа, торгівлі і маніпуляції в інформаційній сфері. Угу. Як сама зброя, яка руйнує життя, інфраструктуру, територію, вона, можливо, і не потрібна вже людству. Ми маємо конвенційні такі арсенали, що знищують з тим самим ефектом, і, зокрема, на території України ми це спостерігаємо. Оце, власне, ми ж пам'ятаємо, що Росія десь, напевно, із вересня місяця, так, почала постійно, значить, шантажувати, якби робити новий виток цього ядерного шантажу. Почала розказувати, що от зараз ми проведемо, значить, якісь там навчання вони збиралися так провести. Вони десь проводили там, чи то в Чорному морі. Вони не вказували точно, звісно. І тоді Пентагон, наскільки я пам'ятаю, зробив досить чітку заяву. Він сказав, що в разі використання ядерної зброї Росією відповідь буде конвенціональною зброєю, але з катастрофічними наслідками. І, наскільки я пам'ятаю, виправте мене, щось вони говорили, з одного разу вони заявили про те, що Чорноморському флоту тоді хана повна в Чорному морі. Іншим разом була ще одна заява про те, що може бути аж до того, що всі російські військові сили на території України окупаційні будуть знищені. Тобто, фактично, у ядерній зброї зараз, ну, такої потреби, як ви і сказали, немає за наявності високих там умовно технологій. Один Хаймарс, що варти, і 17 машин Хаймарс роздовбали досить багато російських агресорів. Чому ж тоді, на вашу думку, Путін постійно повертається до оцього? Ми, типу, от нещодавно, після оцього загадкового, в лапках, удару якимись загадковими дронами по цілком зрозумілих російських двох аеродромах, після пошкодження ядерних бомбардувальників російських, Путін заявив, що, значить, треба внести в ядерну доктрину нашу превентивний удар. Він, правда, ще, поіронізував над американцями. От як наші американські, значить, партнери, оце ж в них таке є, от і ми так зробимо. Навіщо він постійно повертається до того? Останній довод. На мій погляд, так. Ну, по-перше, це, мабуть, завжди таке бажання людини, коли вона отримала якусь потужну зброю, або для дитини дуже цікаву іграшку, що вона буде завжди у мене, і така вона сама гарна і сама страшна. Це один приклад. А другий – це справді останній довод. Фактично, Росія програє. Я не буду говорити, програє Україні, вона програє цивілізації як такій по всім параметрам. І тому лишилося тільки страхати цивілізацію. Ну, тільки заяви, що ми потрапимо у рай, значить, і так далі. Ну, Путін насправді не схожий на людину, яка зібралася в рай. Надто він такий доглянутий, щоб вмирати буквально завтра. Хтось сказав, чи то Фейгін, чи то хто. Людина, яка в рай зібралася, боток собі не буде колоти і будувати палаци. Пане Олексій, прямуючи на зустріч з вами, я придивлявся стрічки новин російських пабліках. І там одна з новин орієнтована в полі вікні за вашими плечима знаходиться комплекс «Ярс». Це зброя стратегічного стримування, відповідно, містить собі ядерну компоненту. Сьогодні буквально пройшла інформація за фіксацію від російського Міноборони, мовляв, на бойове чергування заступив черговий такий комплекс. Тобто, та сама ядерна риторика погрози, найпосередковане, тим не менш, відбувається. Але я абсолютно згоден з паном Олександром з приводу того, що це аргумент останньої надії. Нічого іншого протиставити українському спротиву нині російський диктатор не може. Тим більше, він так само не може припинити ту саму військово-технічну підтримку з боку країн колективного Заходу. Країн, які входять до клубу «Рамштайн-50+.» І тут Путін вдається до будь-яких провокацій для того, щоб, ну, і бодай в якийсь спосіб змінити ситуацію на власну користь. Угу. Ну, давайте на хвилинку буквально представимо, що, ну, там, поведемося, що називається, на ядерний шантаж Путіна, і от повіримо, що він там щось може, там, не просто так він це каже, ой, не просто так, скажемо ми. Я хочу вас просто запитати, а
На вашу думку, чи можливо ви знаєте якісь дані, у вас є інформація, в якому, як вважаєте, стані ядерний арсенал Росії? Справа в тім, що ми вже бачили тут другу армію світу. Яка спроможна походя дійти до Ла-Манша, захоплюючи Варшаву, Берлін і Париж. А що з ядерним арсеналом? Бо по ядерному арсеналу вона ж там перша армія світу, да? І що? І насправді питання, яке ви ставите, дуже незручне. Як для Путіна, так і для його оточення. Це елементарне. Подивившись на цих вояків, тепер ми питаємо себе, і нажмуть вони, натиснуть вони цю кнопку. І що буде? А чи піде відповідна реакція? Чи спрацює той ланцюжок шість цих сходинок, які має спрацювати кожен на своєму рівні максимально ефективно та відповідно до визначеного алгоритму? І чи вийде з пускової шахти та сама ракета, яка входить до... Чи не повернеться вона знову? Як в них поверталися ракети «Хаймарш» то наші, в них там ці РСЗО чи якісь ракети поверталися, бо були якісь неякісні. А скажіть, будь ласка, якщо питання чи проблему ядерної зброї, безпосереднього ядерного удару ми, принаймні, якщо не відкидаємо, то точно відсуваємо поки що це не варіант. То що робити з варіантом, котрий Росія все ж таки спромоглася зробити? Я зараз кажу про захоплення атомних електростанцій. Що це є? Ми знаємо, що росіяни вони захоплювали Чорнобильську атомну електростанцію і знаходилися там певний час. Потім там світилися і зробили жест доброї волі. Зараз вони утримують досі Запорізьку атомну станцію. Більше того, вона зараз відключена. І навіть станом на, здається, минулу добу там працювали генератори спеціально, щоб не залишити. Тому що знову ця лінія, котра її живить, вона виявилася перерваною. Чого Росія хоче добитися таким чином? Це що? Це наступний крок ядерного шантажу? Ще один його варіант? Чи що? На мій погляд, не варто пов'язувати ядерний шантаж чи підриви там ядерних блоків із стратегією, політикою і тактикою російських сил по захопленню цих об'єктів. Перед війною, десь всередині лютого, з'явився злив якогось документа. Зокрема, та аналітичка, яка циркулювала ніби десь там в верхах Росії, із тим, як ми будемо обустраювати Україну після того, як захопимо. В частині енергетиці там було три пріоритети. Це, грубо кажучи, захоплення активів, важливих активів енергетичних на території України. Мова йде про те, що вони давно хотіли газотранспортну систему. Друге – це теплову і гідрогенерацію, і окремо атомні електростанції. Це така звичайна політика грабунку території, захоплення важливих активів. Другий момент – це більше пов'язано з тим, що вони ж планували тут встановлювати свою владу, або хоча б на території півдня. Відповідно, захоплена територія має бути забезпечена місцевими ресурсами. Тому Запорізька атомна станція, очевидно, слугувала, перш за все, джерелом енергії для тієї нової захопленої території, яку вона планувала, і допомога постачанням електроенергії в Крим. Тому що він все одно залишається дефіцитним. Я думаю, в цьому була їхня ідея і логіка дій. Що тепер їм робити? Я думаю, що є ліки для росіян щодо Запорізької атомної станції. Ці ліки називаються Збройні сили України, і вони скоро все вилікують. Я до останнього сподівався, що ви скажете МАГАТЕ. Але, здається, МАГАТЕ – це ліки, які не діють. Це плацебо. На жаль, що таке МАГАТЕ? МАГАТЕ – це організація, яку в 67-68 році Організація Об'єднаних Націй попросила контролювати, взяти участь в виконанні договору по нерозповсюдженню ядерної зброї. Атомна енергетика може бути включена в технологічний цикл виготовлення ядерної зброї. І МАГАТЕ було делеговано таке право здійснювати контроль, чи не використовуються ядерні матеріали і технології на станціях у воєнних цілях. Збройного урану. Це ж і по їхньому мандату, вони контролюють використання матеріалу.
це не поширюється на цю ситуацію, на ведення на збройні конфлікти, ведення війни і міждержавні війни. Тобто, і з іншого боку, МАГАТЕ – це єдиний якби канал чи важіль, через який ООН може втрутитися в ситуацію, правильно? Так, це фактично та організація, авторитетна в світі і шанована, яка може сказати свою, будемо так казати, незалежну думку в конфлікті між двома країнами. І це є підзвітна ООН організація, хоч вона там і має свій статут окремо від ООН, але вони співпрацюють з ООН. Тобто ООН і МАГАТЕ – це така, ну поки що ми маємо ту систему, Яку маємо, на міжнародному рівні. Скажіть, будь ласка, ви абсолютно справедливо, на мій погляд, сказали, насправді, ЗСУ. Але оскільки ми живемо в країні Чорнобиля, ми не забуваємо про це, хочеться заспокоїти трошки наших глядачів відповіддю на питання, а от яке, можливо, виникне, а я думаю, що таке виникне, дуже можливо, а от вести гарячу фазу бойових дій в районі атомної станції, біля атомної станції і на атомній станції. Небезпечно? Ну, звичайно, небезпечно. І це те, що порушили російські війська там 3-4 березня, коли обстрілювали важким озброєнням блоки атомної електростанції. Мене інколи питають іноземні журналісти, я кажу, Збройні сили України ведуть себе відповідно до міжнародних правил ведення війни, точно турбуються про свій народ, свою країну і не будуть цього робити. А яким чином вона може бути здійснена, це лікування? Я думаю, пане Владиславе, а в нас є достатньо там, не знаю, технологій, людей, навчених і фахівців для того, щоб зробити операцію навколо і на ЗАЕС? Тихо, спокійно, без шуму і пилі, як то кажуть. Час від часу ми чуємо таку риторику від російських медіа з приводу того, що Росія на певні поступки готова зробити той самий жест доброї волі і полишити території Енергодар, відповідно, Запорізької атомної електростанції. Але ж ми всі з вами свідомі того, що ніколи російська окупаційна армія добровольно не полишала територію нашої країни. Все це відбувалося в результаті вправних дій українських сил оборони. І тут я згоден з паном Олександром з приводу того, що тільки нова українська армія перейде потужний контрнаступ в районі Васильівки і рушить вперед щонайменше на 30, а краще на 50 кілометрів, ті самі російські охоронці атомної електростанції накиватимуть п'ятами і будуть втікати в бік Криму, аж лише гай буде шуміти. Адже очевидно, що в такому разі, якщо ми подивимося на географічне становище Енергодару, у них не буде іншої можливості вберегти своє жилюгідне життя. Тому очевидно, що лише українські сили оборони можуть діяти в такий спосіб, щоб звільнити територію Запорізької АЕС. Щодо дії наших спецпризначенців, наших вовкулаків, звичайно, вони мають певні компетенції для того, щоб проводити на тактичному рівні заходи. Але ж ми маємо розуміти, що на наші дії можуть відбуватися певні контрдії з боку російської окупаційної армії. І ми знаємо інформацію про те, що зараз на території, на технічній території Запорізької АЕС знаходиться важка бронетехніка і озброєння російських окупантів. Який спосіб вони будуть її використовувати? До яких це наслідків може призвести, ми можемо з вами лише гадати. Але у випадку з атомною ядерною енергетикою не можна гадати. Треба бути максимально обережними і свідомими того, що ворог має бути знищений в такий спосіб. Як наші вовкулаки? Тихо прийшов, тихо пішов. Пане Олександре, а ви теж цілком справедливо і доречно казали, що Росія переслідує, ну скажімо так, економічні цілі в плані присвоєння, привласнення активів, так? І виглядає, скидається на те, що вони просто беруться, до чого можуть дотягнутися. От вони змогли дотягнутися до Запорізької АЕС і захопили її. Ну тепер самі, напевно, не знають, що робити, тому що, як пан Владислав сказав, ЗСУ зроблять свою справу, рано чи пізно це буде. Але в мене таке питання. Є іще одна АЕС, і це Рівненська АЕС, яка знаходиться буквально у 70, навіть менше, здається, кілометрах від білоруського кордону. Загроза вторгнення з Білорусі – це така,
такий біла теза, знаєте, як по Стругацьких. Тобто вона то є, то немає, то її кажуть, та ну що ви тут паніку розганяєте, нічого не буде. Останнім часом навпаки почали настрої змінюватися. Навіть існують певні умовно прогнози про те, що можливо січень, лютий може бути 2-3 тижні і так далі. Наскільки Рівненська АЕС може опинитися в зоні ризику, наскільки вона може здатна повторити долю Запорізької АЕС? Ну, якщо дивитися з точки зору проведення воєнних операцій і цілей цих операцій, то цілком очевидно, що і Рівненська, і Хмельницька атомні електростанції входять в плановану зону захоплення. Ну, мені так здається. Тобто, з цієї точки зору, то вже питання військових. А з точки зору захисту, я лише скажу, що останнім часом питанням захисту об'єктів критичної інфраструктури в Україні значно підвищена увага. Прийнято закон, правда, напередодні війни фактично. І сьогодні значно посилен захист об'єктів критичної інфраструктури, як із точки зору захисту від атак з повітря, так і наземних атак і диверсій. Ну, це все, що я знаю, розумію і можу сказати. Інше – то вже конкретно. Так, очевидно, що провести повітряно-десантну операцію з метою захоплення чи взяття під контроль як Рівненська, так відповідно Хмельницька АЕС, а ми ще пам'ятаємо, що є Південноукраїнська АЕС, яка так само перебуває в зоні ризику, російська окупаційна армія спроможна зреалізувати. Єдине питання, що які втрати вона понесе, і скоріше за все вона понесе настільки критичні втрати, що фактично такого роду операція буде зірвана і не реалізована. Тому що очевидно, що українські сили оборони приділяють чимало уваги захисту важливих, критично важливих об'єктів, в нашому випадку ядерної енергетики. А як ви вважаєте, от захопити АЕС, та Запорізьку, чи можливо там Рівненську, не дай Бог, це просто можливість. Я наголошую, ми нічого не прогнозуємо. Ми розмовляємо теоретично. А для чого? Для того, щоб перенаправити генеровану енергію собі в енергосистему? Для того, щоб отримати, не знаю, монополію в цій частині світу на вироблення енергії взагалі. Які далі ходи? Ну, тобто, ти такий захопив атомну електростанцію. Тобі кажуть, уважаємий Володимир Володимирович, ну що, захватили, захватили. А що з цим робити? Насправді, вже сенсу немає в цих операціях по захопленню Хмельницької, Рівненської, Південноукраїнської, тому що і Запорізьку вони незабаром залишать, тому що вони програють війну, все втрачає сенс і немає сенсу цих операцій. Раніше, як була ідея захоплення всієї України, це, звичайно, був актив, який би допомагав подальших агресивних планах. В 30-х роках хліб вивозили, а зараз енергію виженемо. Хіба що може єдина бути така ідея нагадити Україні. Це вони зруйнувати. І все. Нагадити можна буквально десь в бучі, в кутку будинку, а можна отак. Скажіть, будь ласка, ми про це все говоримо через одну єдину подію. І Росія, до речі, мала би там брати участь. Діаметрально протилежно тій, що вона зараз робить. А ми говоримо про те, що Україна єдина держава у світі, яка добровільно свого часу відмовилася від ядерної зброї. Це раз. І, значить, повіривши гарантіям Будапештського меморандуму, Росія одна з підписантів і так далі. А по-перше, який, як американські кажуть, take-away, який урок так ми показуємо світу, що насправді, чи виправте мене, якщо я помиляюся, Україна, приклад України, показує світу, що ні в якому разі не можна відмовлятися від ядерної зброї. Я правильно вас розумію? Сам себе, точніше. Очевидно, адже зрозуміло, що свідоме рішення щодо відмови від третього за обсягами ядерного потенціалу у світі призвело до таких руйнівних наслідків, коли країна-гарант
за Будапештським меморандумом, фактично є країною-агресором. А інші учасники цього підписання цього документу займають достатньо помірковану позицію. Це очевидно, адже зараз чимало дискусій міститься з приводу того, а в який спосіб мають діяти Велика Британія, Сполучені Штати Америки, приєднавшися до цієї угоди Китай. Ми бачимо, що розміркувань багато, а конкретних дій, спрямованих на відновлення територіальної цілісності нашої країни. Це лише, як пан Олександр правильно сказав, Збройні Сили України. Так, да. Я би додав, тому що питання ваше досить серйозне і складне, але я би його розділив на два окремих предмети. Перший, чи показали ми урок світу, що не відмовляйтеся від ядерної зброї, якщо вона є, або здобувайте її. Я би тут сказав, що володіння ядерною зброєю – це не є простий організаційний, технологічний, економічний процес життєдіяльності країни. Це не просто щось на складі лежить. Це необхідно мати цілий ланцюжок технологічних операцій, щоб підтримувати в безпечному стані те, що лежить на складі. Я це для багатих, високоорганізованих суспільств. Так. І коли ці ланцюжки десь провалюються, може бути і в країні гірше. Тому коли країна розуміє, що вона не витягує цього всього, то можна і ризикнути не здобувати ядерну зброю або її віддати, так як зробила Україна. Питання іншому полягає. Чи є гарантії, чи є гравці на світовому глобальному просторі, які тримають слово, які дали гарантії безпеки. І от в даній ситуації знову ж Україна продемонструвала урок світу, що з цим треба щось робити. І я думаю, що, по крайній мірі, моральна відповідальність, гаранти західні наші в цьому процесі відчувають і нам допомагають. Наступний крок, якщо людство вивчить ці уроки, буде реформування цієї всієї системи і, зокрема, в рамках системи безпеки. Системи безпеки так. Міжнародного рівня і, зокрема, в рамках ООН, я думаю, теж має щось відбутися, оскільки це неможливо для людства дивитися в той виклик, коли якась країна, ну, трошки щось в альтернативній реальності живуча одна людина може зруйнувати весь світ. Це людство не може прийняти. А скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте взагалі шанси от в сучасному світі Україні отримати знову ядерну зброю? Чи це, ну, такі розмови велися? Чому б не запитати про це? Наскільки це взагалі реально? Моя особиста думка, а навіщо? Я знову повернуся. Це не просто володіти якоюсь коробочкою. Це набагато складніший процес. А можна ці ресурси, які витратимо, пустити на розвиток економіки, на інфраструктуру відновлення, на підняття рівня освіти, нові проривні якісь технології. Ну, знову ж таки, скерувати, бодай, частину цих коштів на розвиток української армії, тому що Збройні Сили України довели насправді, що це найефективніша на тепер зброя. Ну, Збройні Сили України плюс американські і там британські і західні технології. Все чудово працює і навіть не зрозуміло, навіщо тут, правда, ядерна зброя потрібна. Панове, ми говоримо, може, трошки менше, ніж планували, але, як мені здається, ми головні аспекти цієї теми, ну, бодай, схопили. Мені дуже хотілося цією розмовою показати нашим глядачам, що усі страхи і фобії, котрі витають навколо можливості застосування Росією ядерної зброї, вони насправді, ну, вони безпідставні, принаймні на тепер в цій ситуації, я правильно формулюю, так? Боятися того, що Путін натисне на якусь там червону кнопку, поки що, принаймні, не варто. Варто радше боятися. От дивно, люди в нас бояться, що Путін натисне на червону кнопку, а конкретних повітряних тривог не бояться. От ракети літять, да, сидять далі на дивані, нічого не роблять і не йдуть. А, що я туди піду? От, як пам'ятаєте, здається, у радянському 17 миттєвостях весни там
Борман, здається, говорить, чи хто, каже, поки я закрию сейф, поки я спущуся, значить, зійду вниз сходами, поки, значить, закінчиться тривога. Ну, приблизно так наші громадяни. Люденьки, не бійтеся, поки що натискати кнопку він не збирається. Ну, а крім того, Збройні Сили України – це набагато більш ефективна зброя, ніж оце якийсь ржавий російський ядерний арсенал. Будемо сподіватися, що так і буде далі. Я нагадаю, що сьогоднішню розмову зі мною героїчно провели не я з ними, а навпаки. Владислав Селезнєв, військовий експерт, полковник Збройних сил України, запасу, і пан Олександр Суходоля, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Панове, я вам дуже дякую за класну реальну розмову. І сподіваюся, ще побачимося в цій студії, можливо, на інші теми будемо говорити. Ну, а марафон «Єдині новини» триває. Це була рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв. Залишайтеся з нами. Вибору немає.